із косметики в мене в цій посилці замовила ще такі засоби. Ось такий на пробу взяла від марки Канту. Я брала, по-моєму, маску для волосся від цієї марки. Щось я вже замовляла. Замовила отакий пробничок, тут 57 грам, ну, але воно так використовується дуже щадяще. Я вже 2-3 рази використовувала. Ну, ще поки для себе вирішую, буду я його подальше замовляти. Це незмиваємий кондиціонер для волосся, крем-кондиціонер такий від марки Канту. Він є в більш великому об'ємі, але ось я отакий замовила. Тут такий ярко виражений кокосово-фруктовий аромат. От трошки я не полюбляю, коли от в кондиціонерах, в шампунях оцей кокос. Я так нормально до кокоса відносюсь. Але добре, що є ось такий варіант. Такий об'єм, що можна покористуватися і не добивати велику якусь банку. Такий кондиціонер, він такий густоватий, тому він от в такій баночці. Але я люблю більш, звісно, щоб були з дозаторами засоби. Він такий хороший, не обтяжує волосся, гарний в нього склад. Ось є такий кокосовий аромат, який мені не вау, да, подобається, але як подіям не самий худший. От я недавно брала змиваємий кондиціонер, пробник, той мені дуже не сподобався. Від дочерньої марки Madre Labs там дуже роздавали кондиціонери за низькою ціною. Ось, ну я щось думала, що тут баночка буде побільше, отака вона компактна, маленька, ну але тут він дуже економно використовується, тому буду ще тестувати і для себе вирішу, тому що я вже багато перепробувала кондиціонерів з iHerb, в мене вже є таке уявлення вже є про кондиціонери, тому я вже така трошки балований користувач такий. Тому є ще і вибір, тому, скоріше всього, не буду я його замовляти, але докористуюсь. У мене ще є там BWC кондиціонер, мені він подобається дуже, я його багато разів вже замовляла. Ну і ще покажу інші засоби. Кстати, в мене ще є, я від марки Kundal, оцей, що зараз покажу, кондиціонер смиваємий, звичний. Брала теж якийсь у них непонятний засоб, як кондиціонер жидкий. Це від мене буде в других оглядах, а може і не буде, тому я зараз його покажу. Ось такий Honey Macadamia, Baby Powder теж, аромат такий приємний, талька. Такий аромат. Ну, це дитяча присипка, ще переводиться, ну, взагалі тальк. А вода якась написана, Miracle Damage Carry Amino вода формула, water формула. Воно там якось, це ж корейське, там не дуже, там взагалі немає як ним користуватися. Може, тут на корейській мові щось є, на сайті немає, як ним користуватися. Ну, я почитала, що всі його як кондиціонер наносять, типа, і змивають, як змиваємий кондиціонер. І, по-моєму, навіть так на сайті написано. Але він набагато слабкіший, ніж оцей кондиціонер від Kundal. Це Мюти Макадамія теж, такий же аромат. Ну, цей дуже мені подобається, я вже його, ну, штук 10, мабуть, замовила. Але я пристосувалася оцей кондиціонер, чи оцю воду використовувати. Ось тут такий дозатор, вона така жиденька. Ось вона раз і капає. Я її використовую на волосся, як незмиваємий кондиціонер, така сиворотка пристосувалася. Там тоді якийсь я ще получаю ефект. У мене ще є засоб, ще один є від Kundal, типа сиворотка така теж для волосся незмиваєма. Ну, але більш всього поки в мене на першому місці кондиціонер. Я беру різні аромати, ну це все-таки більше всім даже і подобається цей тальк. Ну, мені він теж подобається, тому я його замовляю. Тут удобний кондиціонер, він з таким дозатором. Ось, ну, до кінця він його не дожимаєш, як всі дозатори, ну, але я його просто закриваю, перевертаю і вже допользуюсь. Дуже завжди його беру, цей кондиціонер вже його показувала. Це колись мене моя знайома для мене це відкрила, вона замовляла цей кондиціонер, я якось не обращала увагу на нього, але бачу вона один, другий раз, і я замовила пробник. Були в пробниках ці кондиціонери. І я використала цей пробник і зрозуміла, що це находка. Вау-ефект отримала. Ще отака з'явилася вода. Я не знаю, я його використовую як незмиваємий кондиціонер, тому що як кондиціонер, який треба наносити після шампуня і змивати його, я не побачила сили в ньому, ніякого ефекту. Ось. І ще з косметичного в мене тут отакий з дозатором, такий удобний. Беру зараз. Пересушується зимою кожа, да і літом буває потрібно шкірі. Така Palmer's марка. Давно я, кстати, хотіла його спробувати. Це такий
лосьйон для тіла з дуже таким насиченим складом. Тут масло ши, колаген, еластін, плюс Q10. Ну, в общем, його можна навіть на лице наносити з таким складом, підтягуючи дія еластіна. Колаген напітує кожу. Ця марка Palmer, з них я брала гарний дуже крем для рук, теж шоколадним вкусом таким. Тут какао, я шукала іменно, щоб був такий аромат какао, бо там є. Ще там є для розтяжок дуже популярний крем для жінок, в кого їм можна в час вагітності використовувати. Ну, в общем, такі вони. Немає тут парабенів, фталатів, тестірований дерматологами. Склад в нього хороший. Правда, тут є мінеральне масло. У мене ось стоїть від Нетроджени, ще не пішов у мене від марки Нетроджени лосьйон, тому що в нього дуже видно. В складі є щось таке, як силікони, якісь видно, з гіалуронкою. Ну, для рук я його використовую, ну, половину все одно я використала його. Згодиться. Він дуже довготривалий ефект має. На цьому написано, що 24 години зволоження з вітаміном є ще цей. Ось до цього я брала самий, мабуть, найкращий, який не создає плівку, тяжесть хорошо зразу поглинається шкірою. От від марки EO, ну EO пишеться, я його показувала. По крайній мірі, буде він в оглядах, я вже його використала, він дуже легкий. От я шукала такий, ну але продовжую пошуки свої. Ось, ну тут, бачите, на першому, на другому навіть місці після води тут мінеральна олія. Але тут, бачите, пишуть, що є тут ще якісь натуральні, растительні екстракти, ароматизатори, парфюми. Ну, в общем, Palmer's марка не така прям екологічна, я б її назвала. Ну, але я давно хотіла спробувати цей крем для тіла. Він кращий, ніж оцей, який в мене від, я показувала, Нетроджени. Нема такої плівки довготривалої. Ну, але все одно він, треба час, щоб він втався. Ось я вчора його наносила. Нормальна шкіра така, от такої консистенції. Ось, Palmer's. Такий як гелевий, так і гіалуронка, а цей більш кремовий. Ось. Таку як плівку на, мені не подобається, такий парниковий якийсь ефект виходить. Він якийсь, бачите, він гелевий, я люблю гелеві консистенції, але в нього все одно якась плівка. Цей більш кремовий, він поглинається краще. Але ну, коли пересушується кожа, батареї працюють, да, от этот отоплювальний сезон, тому пересушується шкіра, треба її зволожувати чимось. Можна брати, я сахарні масажні масла ще беру. Коли хочеться, можна і масажне масло використовувати для тіла. Ну, ці креми, вони швидко, так як вони йдуть на все тіло, вони десь, мабуть, за місяць, півтора-два уходять. Так що в мене в основному всі, що я брала креми, ушли. Оцей ще Нетроджена в мене медленніше йде, бо в мене оцей трошки не устраює парниковий ефект. Я його літом використовувала, таке ощущення, як будто якась плівка така целофанова і виступають крапельки водички, як будто шкіра не дихає. Ось, а зимою холодно ним користуватись. Ну, то ось якось, ну, це мої такі, я дуже, мабуть, вибаглива до якихось тілесних таких почуттів, да. Ось, але він дуже надовго, довготривало хватає і по відгукам багатьом нравиться. Я до цього брала, коли Сахерба не могла замовляти якийсь час, я брала Нетроджена кондиціонер в нас в магазині. Там об'єм був менший. Ну, він мені сподобався, він гарний. Даже більше сподобався, ніж, мабуть, цей. Ось, ну це із-за склада. Хорошо зволожує, приємний шоколадний аромат такий від тіла. Це я використаю. Думаю, що він в мене не залишиться. Він мені сподобався, навіть якщо крем для всього тіла не підходить, його можна використовувати для рук, або навіть деякі використовують такі кондиціонери для волос, або такі крема можна навіть для гоління використовувати, ну якщо вже зовсім не підійшло. Ну або вже на п'ятки мазати. Так що. Теж завжди є якийсь вихід. Ще раз розповім, що в мене тут із бадів. Давно я не робила огляди по бадам, але я замовляю завжди щось цікаве і є ще розповісти. Замовила для себе, у мене там для ще буде огляд жіночих добавок, тому що я багато всього собі замовляю. Це такі відео у мене самі популярні, тому що жіноче здоров'я, в нас мало інформації, але в мене є якась інформація. Так, це я замовила вітаміни,
по-моєму, по знижці були, хотіла якісь мультивітаміни, знайшла з хорошим складом, з натуральним, марка Emerald, конзимна формула, доктор формула, 45+, тут на них стоїть, метилейтед фолат, L-глютатіон, брокколі, інкуїт 10, без железа. Залізо я приймаю окремо, регулярно стараюсь, практично кожен день. Коли я його не приймаю, я чувствую якусь слабость, тому у мене зараз обов'язкова добавка. Тому я взяла ці вітаміни, тому що тут дуже хороший склад. Тут і лікопен, і коензим Q10, ну, таких маленьких дозіровках, але брокколі... Екстракт 5 мг. Ну, я брокколі 200 в формі ідолатрікарбінола і діма. 200 мг приймаю. Вітаміна С, Д3. Так, є. К2 теж тут є. К1, К2. Б1, Б2, Б3, групи Б, Б6. І тут, що подобається, ще органічні інгредієнти всякі. Тут так що з натуральних якихось інгредієнтів ще вітамінки. Приймати їх, тут 30 таблеток по одній штуці, це на місяць пропити мультивітаміни. Весною нікому не помішає мультивітаміни пропити, щоб трошки рівень енергії підняти, трошки нерви підкріпити і якісь елементи, мінерали отримати. Це, виходить, мультивітаміни. Значить, тут є вітаміни і мінерали. Магній 22 мг. Тут мізерні. Цинк навіть є 10 мг. 91%. Ну, магній треба мені віддільно приймаю, 500 мг. Йода тут 30 мікрограм. Ну, йод я приймаю по 12,5. Ну, не в день, ну, в мене в каплях йод є. Морський ядін я заказала 1000 мікрограм. Це мене попросили йод підібрати. Я п'ю, я знаю, що треба приймати йод високі дозування. Тут 1000 мікрограм. Ну, рекомендовано дозування 150 мікрограм, десь 200. Тому пише, що 667, але йода тільки 150 мікрограм, це тільки для щитовидної залози, а остальні органи у вас тоді страждають. Це, виходить, морський ядін із органічного водорослі і блендервек екстракт, потасіум ядід. Ядін і ядід. Ну, щоб отримати правильно йод, должно в складі бути і ядід, і ядін. Ось, це не хімічний, це натуральний. Це мене попросили підібрати. Я от взяла такий, щоб не сильно велике дозування, не сильно мале. Ну, якщо ось, навіть по одній в день приймати, це на 2 місяці загрузки йода такі по 1000 мікрограм. А взагалі, ну, це 1 міліграм. А я, ну, знаю, що дозування японське. Японці використовують в день дозування 12,5 міліграм. Помімо того, міліграм, а не мікрограм. Японська норма, використовують в Японії 12,5 міліграм, а не 150 мікрограм, як рекомендують в нас, і тому в нас йоду недостатність. Це при тому, що вони ще багато дуже морепродуктів їдять, водорослі, в складі, де є йод. Добра добавка. Я ще знайшла йод з великим, з більш великим дозуванням, так що замовлю собі, поки в мене зараз... Ще є йод в каплях, йодосіл, по-моєму, називається марка. Я капаю 4 каплі на руку, і ось, виходить, що дозування 12,5. Ну, я, правда, не кожен день це роблю, забуваю, але я відчуваю зразу, в мене першить в горлі, коли недостаток йоду, і я зразу вспоминаю про це. А загрузка йода там навіть не 12 мг в день, треба, щоб набрати йод, якщо недостатність йоду, там взагалі треба багато. Там треба до, по-моєму, 60 мг, а то і 150, по-моєму, ну, не буду зараз говорити точно, статтю я бачила. Ще дуже гарна добавка, отака Naturals Plus Heartbeat, це для серця добавка, такі там сердечки в баночки, я вже її брала, в мене, кстати, ця добавка, в мене є відгуки по ній, дуже от у людей, які проблеми з серцем, якщо приймають, хоча тут такі, вроді, кажеться, вона така простенька по складу, такі вітамінчики, якби, да, для серця, але в кого реально якісь... серцево-судинні захворювання. В мене мій підписник мені розповідав, що дуже йому ці підтримують хорошо серце. Вже декілька раз я получала відгук такий. Тому ось я періодично замовляю цей препарат.
з такими сердечками. Тут такі, якби ніацин, вітамін В6, фолат, вітамін В12, кальцій, магній, селен, потасіум. Для серця тут якісь добавочки йдуть. Л-таурін, Л-карнітін. Ну, вроді як і простий, Q10, 10 мг. Вроді простенький, але попробуй таке збери. Да? 90 тут таблеточок отаких в формі сердечок. І приймати їх, ну, дві штучки, я думаю, треба в день як мінімум. Це на 45 днів, да, нам тоді вистачить. Вітеріанські капсули. Три таблетки в один день. Пишуть три таблетки. Ну, я думаю, що можна навіть дві пити. Якщо три, то це на місяць вистачить. Так що отакий в мене був огляд посилки з сайту iHerb. Дякую за вашу увагу. Дякую, що ви використовуєте мій реферальний код SJS024. При кожному вашому замовленню він дає знижку 5%. Під відео в описі, дивіться, я оставляю реферальні переходи, ссылки, і можна вручну ввести код SJS024. Дякую за увагу, всім здоров'я, до побачення!